У вівторок, 29 червня, відбувся вже традиційний в Мукачеві бал випускників. Цього року стіни рідної школи покинули 690 хлопців та дівчат. З усмішкою на обличчях головною площею міста пройшли дівчата у вишуканих сукнях та хлопці у класичних костюмах. Серед випускників є 74 медалісти, 56 золотих та 18 срібних. Ними пишаються батьки, вчителі та все місто. Ті, що здобули найкращі результати знов, отримали грошову винагороду від міської ради. Маємо результат на лице, 56 золотих медалей. Це дуже шикарно. Свій особливий вальс мукачівські випускники станцювали дуже чуттєво та емоційно. Цьогоріч була рекордна кількість пар, а саме 56. Виконанням вальсу учні попрощались з безтурботним шкільним життям. Також для винуватців свята лунали пісні солістки гурту «Марина і компанія» Марини Полончак. Співачка зі сцени привітала випускників та побажала їм успіхів у самостійному житті. Танець випускників, мені здається, він був один з найкращих серед останніх років. Святкову атмосферу відчули на собі не лише випускники, а й батьки. На очах блищали сльози гордості за своїх дітей та трохи суму, що потрібно відпускати їх у доросле життя. Ми, як і всі мами, дуже переживали за їхні екзамени, за їхні освіту, їхню, що далі буде, куди виберуть свій путь. Звичайно, хвилюємося. Гордими за випускників були і другі батьки – вчителі, адже вони пліч-опліч крокували поряд з учнями все їх шкільне життя. Кажуть, що прощатися важко, але необхідно. Дуже сумно, я вже виплакала власне всі сльози. Сумно, бо вони в мене найкращі, правда. Серед учнів 8 медалістів, активісти, ну, вони мої такі мої. Правда, свято було дуже гарне і... Та частиночка смутку, звичайно, лишиться, але я щиро їм бажаю, звичайно, вже успіху не тільки своїм, а всім випускникам. Успіху подальшої, хорошої долі і всього, що вони собі побажають. Самі ж випускники зустріли своє свято з радістю. Розповідають, що чекали його довгих 11 років. Звичайно, що сьогоднішній захід був дуже хвилюючим, адже ну не кожен день ми робимо такий відчайдушний крок у майбутнє на зустріч дорослому життю. Всім випускникам, я впевнений, надзвичайно сподобався цей захід, адже така програма, стільки сюрпризів, це було неймовірно. І ми дуже раді, що ми випустилися, чесне слово. Наконець-то, чесно. Цей рік випускний набагато ліпший, ніж минулі роки. Дуже щасливі, дуже все класно, супер. З школою попрощались і готові впевнено крокувати у самостійне доросле життя. Ми дізнались, що саме вони бажають собі в майбутнє. Ну, я хочу не тільки собі, а й всім випускникам, щоб вони досягли того неймовірного успіху, щоб знову таки засяяли на цілу Україну, як сьогодні це було на нашому чудовому святі. Собі в майбутнє я бажаю не змінюватися в першу чергу, як і кожній людині, залишатися відкритою, і щоб не світ змінював мене, а я змінювала його.